Усім привіт! Ви на каналі Блог 360, точніше на балконі 360. І сьогодні ми тут з великим задоволенням вітаємо нашого наступного гостя. Юліан Чеплінський. Привіт. Архітектор. Ми довго думали, як Юліана представити. У нього насправді дуже багато таких регалій, багато робіт. Але Юліан – це архітектор, з яким ми сьогодні поговоримо про міста України, про Україну і про відбудову. Я ще хотів додати, що архітектор і ютубер. Тому що ми, коли почали свій ютуб-канал, нас теж була з часом ідея, думаю, треба знімати про урбаністику, про міста. І дуже добре, що ми того не почали робити, тому що коли в нашій країні люди, які не є експертами з якоїсь галузі, беруться до публічного розголосу якогось і висвітлення якихось питань, це не часто не дуже добре щось виходить. Тому з часом з'явився канал Юліана, і вся наша команда його дуже активно почала дивитися. Так що Чеплінський влогс, ми залишимо тут посилання, також підписуйтесь. Як тебе зараз, до речі, з твоїм ютуб-каналом? Активно, добре. Ну, я хотів, щоб було краще. Я, в принципі, розраховував, що в цьому році буде сотка. До війни розраховував. От, але коли війна почалася, то так завмерло одночасно. Ми там пробували щось коментувати війну, стрімити, але це не було жодного руху. Єдине, що ми почали таку кльову акцію. Ну, всі донатили на ЗСУ. Mm-hmm. Так? Тобто всі поголовно волонтерили, донатили, так якби. Ну, я думаю, ну який сенс ще мені тут приєднуватися, типу, якщо вже є маса, не знаю, притула, там, повернись живим фонд, тобто глобальні гравці на цьому, покажу, полі, типу, нема змісту туди рухатися, але ми, в мене прийшов один чоловік, який займається 3D-скануванням будинків, я, ну, фактично, геодезисти, інженери, mm-hmm. От, і ми придумали тему, що давай поскануємо пам'ятки львівські, я зібрав гроші через YouTube-канал, нехило десь 1060 гривень, а з патрону зібрало десь 65 тисяч доларів. Типу, mm-hmm. це. І типу, ми їм заплатили двом компаніям. Сумарно десь під 20 об'єктів поміряли. Типу. От. Потім це підхопили фонди міжнародні, вони вже пішли до них працювати, mm-hmm. вже типу, працювати з міжнародними фондами, то я заспокоївся, думаю, ну вже щось трохи поволонтерив. Це робилося на випадок, що в разі, якби були якісь прилетить, пошкодження? Так, бо ми дивилися, як знищують Харків, mm-hmm. тоді якраз прилетіли в ту ОДА їхню, mm-hmm. і всі були в шоці, маса пам'яток там, музей Сковороди, вже немає його, так якби тих, хто є. Причому, що найсмішніше, москалі реально руйнують свої сліди в історії України, тому що це ж за царських часів будувалося там, так би ці пам'ятки, в принципі, свідчення того, що Україна була в складі Російської імперії. А коли їх нема, нема щось нове, то ми розриваємо ці, так би, зв'язки. Про саме такі пам'ятки, до речі, вино Трубіцького, яке ми сьогодні п'ємо, ми тут популяризуємо українське вино, вони знаходяться, їхні виноградники, село Веселе, Херсонська область. Це один з найстаріших, взагалі, таких виноробних домів в Україні, ще з 1896 року, і зараз ця територія також окупована. Тобто вони не можуть працювати, обрізати виноград, їх також окупували, але ми маємо змогу їх пити. Сьогодні ми дегустуємо рислінг, так що підтримаємо. Моршинську воду, якраз Моршина приїхав, тому підтримуємо. Один з найстаріших санаторіїв, курортів. До речі, я спілкувався з батьками і сказав, що сьогодні ми пишемо з Юліаном Чеплінським, вони кажуть, о, а ми вчора подивились його відео про Моршинка. У нас зараз, в мене похрестя з Моршин, каже, там 17 тисяч переглядів, фантастичне відео, було просто заходи. Каже, ну дивіться скоро. Не вистачає тільки дрону, дуже погано, бо не можна літати. А зараз заборонено, та. У нас є кадри, якщо що. Чи нас немає? З Моршина немає. Нема. Стросковця. Та, на Стросковця. У мене теж є потрускавець. На жаль. Ми на нашому балконі, взагалі на нашому каналі, говоримо і показуємо міста України. І вдалося поїздити дуже багато. І, на жаль, зараз не можемо. Тому тут з людьми, які знають, що такі міста, які бували, ми намагаємося обговорювати якісь там тенденції або те, що там тобі запам'яталося. З твого великого досвіду подорожей та роботи. Чи є ті міста України, які ти зараз, не знаю, там, або з найближчим часом переїхав би пожити, побути, або які просто тобі там найулюбленіші? Окрім Львова, тому що ти корінний львів'ян. Ясно, так. Ну, насправді, то тяжке питання, бо дійсно, направду, такого конкурента Львова тяжко знайти. Є міста, які я симпатизую, переважно не пов'язані з друзями, бо як би не було, там, виключно архітектура, вона не дає відчуття бажання їхати. Скажімо так, з крутих міст. Круте місто на заході – це Ужгород, яке має фантастичний потенціал, і я думаю, що його чекає велике майбутнє. Фантастичне місто Дніпро. Дніпро має якусь особливу. Ну, скажімо так,
Ужгород – це для тих, хто хоче, знаєте, такий ідеальний для художника, скульптора, поета, місце. Типу, от я на пенсію собі, письменника, винайняти хату з виноградничком, там собі ходити пити вина, всі знати навколо, з усіма вітатися, вивчати місцеву культуру, поїхати на якісь термали там собі. Тобто це така, от, мені здається, суперєвропейський такий кочумний сценарій. А Дніпро – це місто сили, це, типу, це просто щось неймовірне. Там ті пороги ж гранітні, заховані, і Дніпро розвертається на 90 градусів і ще раз на 90 градусів. І це якесь типу місце, де то Дніпро так би втикається в цю гранітну скелю, і тому він мусить обійти. Є така легенда, що ніби та енергетика граніту, не знаю, якась радіація, там, що вона ніби є такий. Не знаю, чи то правда, але дійсно люди дуже вольові. Вольові, але не, там не така воля, як от на Донбасі, така пролетарська. Та? Все-таки мені здається, що Харків і Дніпро вони подібні тим, що є величезна кількість інженерних інститутів, університетів, тобто технічна інтелігенція потужна, але попри то є маса пролетаріїв, які, відповідно, говорять, типу, так, ну, доволі вульгарно. Для галичан це звучить дуже фамільярно і так дуже стиском, з притиском. І мені здається, що там така змішана, типу, та інтелігенція технічна з тими пролетарською манерою говорити, і вони не мають, це от їхня фраза, ні тримання на медленні танці, у них нема часу. Ми маємо пити каву, попити вінішка, там собі поговорити, може, типу, ну, давай, може, ще раз поговоримо, може, ще раз. У них там все, нема часу. І Дніпро, тому не дивно, що багато очільників нашої країни звідти, та решті, ті, що навіть вчили з Дніпрі, ходять, Назарбаєв, там Кучма вчився, по-моєму, да, Брежнєв вчився в Дніпрі. Ну, тобто це таке силове місто, типу, воно, я вважаю, що, в принципі, якщо, не дай Бог, би була якась поразка Києва, та якби як там капітуляція, то я думаю, що змістити столицю в Дніпро було б, напевно, нормально, бо він в центрі самому і найближче до всіх точок, та якби, ну, я, хоча це я так видумаю, бо зараз думаєте, що я вже знав Київ. Ще пасимістичні. Я чисто так, емпірично. Моделюємо. Так, Одеса теж класне місто, на жаль, дуже запущене і таке. Мені здається, що вони трошки свої амбіції, тобто у них амбіцій достатньо, так само як львів'ян, але в них амбіції, вони живуть в іншому вимірі, ніж господарка. Тобто от у них, скажімо, в плані культури, там Одеса, Жванецький, там анекдоти, єврейська тема, кухня, воно якось існує як такий гуманітарний блок. А типу господарка повністю запущена. Тут брудно, будинки валяться, горять, забудована вся набережна, пляжі. Ти йдеш, не можеш пляж знайти. Тобі ти йдеш, ти можеш Ібіцу знайти якусь там, ще якийсь там. Але вийти на пляж, то треба зайти в приватну якусь хижину, якийсь ханський цей палац, якийсь там палатку, і тоді ти побачиш море. І все бажання кількох олігархів приватизувати море. Оце просто їй не дає жодних шансів конкурувати з там, якоюсь Барселоною, Марселем. Ну, погодьтеся, що дивно, що місто, яке є вихід до моря, важко знайти море. Важко знайти море, це катастрофа, так. Тобто у нас є такий нюанс. Але загалом місто, скажімо так, місто добре. Ну, моє враження було таке. Колись я перший раз, як приїхав в Одесу, я її повністю прирівнював для себе як Крим. Це повністю російськомовне місто і російсько-орієнтоване. Я себе почував ні в сих, ні в тих, тобто мені не сильно там було в кайф. Після 2014 року, коли я знімав блоги про Одесу і про Дніпро, я був дуже здивований. Дніпрі всі зі мною говорили російською, при тому, що я знаю, що не знають, як говорити українською, вони всі вирішили просто. А в Одесі я вже не чекав, що зі мною будуть говорити українською, вони всі говорили українською. Це був якийсь шок, так би, що відбувається взагалі, я ж так би, нікого не змушую. Там. О, ну щось міняється, одне слово. Міняється однозначно. Ми говорили про Одесу, де немає виходу до моря, має такий був досвід з Києвом. Я мала рік досвіду життя у Києві, я розуміла, що я не можу до річки потрапити, тому що в Києві, мені здається, така сама є проблема. Я жив півроку в Києві, коли працював. Всі наші гості жили в Києві. Причому, що я, знаєте, я мав ідеальні умови, бо я винайняв хату на Пушкінській, і мені до міністерства було 10 хвилин пішки.
Я йшов попри Софію Київську щодня і туди-назад вертався. І, в принципі, тобто я не гірше помог. Mm-hmm. Я не користувався метро, автомобілем. Бо я жила на Берестейській, тому мені не зайшов Київ взагалі. То я, і попри то, все рівно мені не сподобалось в Києві, тому що... Ну, це місто бізнес. Типу, це місто, де люди... Дуже тяжко знайти киянина. Типу, нема громади, якби, знаєш. Є купа заробітчан, які між собою якось там щось мутять. Там, і коли запитаєш, звідки ви родом, кажеш, з Києва, а звідки ще раз? Там з Житомира, з Вінниці. Абсолютно, так. І діаспори, типу. Але Київ, ну, я вже ж Київ — це столиця толерантності. Тобто це місто, яке дійсно змогло собі примирити всі області. Тобто там більш толерантного міста, яке терпить все і вся. Я не знаю, чесно кажучи. Uh-huh. Тобто це в тому дух Києва, як матері руських міст, то це правда, це дуже сильно. Маріуполь був. Я мені пощастило подорожувати з Андрієм Івановичем в його передвиборчій кампанії. Я побував перший і останній раз в житті в Маріуполі. Я був, чесно кажучи, в шоці. Тобто це потенційно було таке місто крутезне. Там історична частина є з такими тими приземистими козацькими хатами, який цілий узвіз. Там почали фігачити купу паблік спейсів, там класний парк, там дуже крута сталінська архітектура, така дуже приземиста, така більш ренесансна, ніж ампірна. Коротше, місто, в принципі, потенційно було бомба просто. І там така платанова алея, пам'ятаю, ми гуляли. Тобто, і от того, як я дивився, як воно все почорніло, типу, як то все знищено, я розумію, що я ж там був, от я йшов, так би, і єдине, що я їм казав, що, звичайно, ваша перевага і недолік — це Азовсталь, тому що вона коптить, і всі, нема моря нормального, море жовте, дохне риба, ця залізниця йде по пляжу, щоб дійти до моря, до пляжу, треба перейти 6 колій, типу, це було таке, ну, враження, що це ніколи не стане курортне місто. Ось, хіба ми його відвоюємо, не будемо відбудовувати Азовсталь, зробимо з нього курортне місто на Азові, типу, тоді це потенційно може бути класне, дуже, дуже містечко. От, я боюся когось не згадати, давайте я розкажу, які погані міста. Давай. О. Цікаво, рейтинг у тебе. Ні, ну насправді це дуже погані міста, як на мене, на жаль, це Рівне, яке зіпсуте просто, так би таке враження, що над ним знущаються хтось прицільно. Нема жодного плану, розуміння, куди йому рухатися, якась така недолюбленість самих мешканців, не до амбіції, не до. Друге місто, яке мені дуже було неприємне, в плані розуміння, що це ніби захід України, і ми такі брати, та Тернопіль, Франківськ, Львів — це ж брати. А насправді Тернопіль на мене справ враження дуже гнітюче, та сили реклами. Якісь просто жодної якоїсь урбаністичної ініціативи, якась там фрагментує набережної зробили, брудне озеро цвете, ніхто з цим нічого не робить. Став. Ну, став фактично. Той пляж жахливезний з смітниками, там якимись. Ну, коротше, таке, знаєте, ну, як Львів, напевно, років 30 тому. Типу, десь от таке от враження, і мені було сумно, справді. Базар цей, автостанція, якісь такі просто катастрофа. Якісь місто базарників, типу, от мені дуже було сенсом. Тобто навіть не Хмельницький. Саме... А Хмельницький, яка? Я їхав в Тернопіль, потім Хмельницький. Хмельницький робить такі неймовірні успіхи. О, це дуже цікаво. Там, насправді, ну, я до нього, власне, так би попередньо ставився, що зараз прийду в містовий ринок, а насправді ринок там вже не передову роль грає. От, і вони, ні, в них є там озерний район жахливий, таке, ну, типу, вісь, як наше добре оселя, тільки множте на 10 одразу, типу, от в одному районі, так от все щільно, ніяких зелені. Але і навіть там почалися нова архітектура, там не такий архітектор Дмитро Ревшнайдер з дружиною, мій студент колишній, класний архітектор, дуже, дуже талановитий, він там робить неймовірні успіхи, він там входить вже в раду містобудівельну, тобто пішов рух. Молодь почала трошки підтискати, типу. Тому Хмельницький, взагалі, бомбісимо, набережна, Буг,
там такий потенціал, я думаю, просто неймовірно. Я чого за Хмельницький, перепрошую, що запитався, тому що ми одне з міст на заході України, де ми не були ще, і ми коли кажемо, ми хочемо поїхати в Хмельницький, вони такі, ну що там робити, що там бачити? Я кажу, ну має щось бути. Я вам розкажу, там точно щось є. Там є пішохідна вулиця центральна, непогана, там є набережна, там можна на байдарочки сісти, якщо сезон там по цей. Пам'ятник Хмельницькому дуже прикольний, смішний, типу там кінь віджимається, типу там сидить на ньому в Хмельницькій, а кінь так упор льоже зайняв. І таке враження, що він зараз, ну подивіться, мій блог, він зимовий, правда, там смішно, я з нього починаю. От, Вінниця круте місто насправді, місто теж шаленим потенціалом, дуже симпатичне, ажурне, маленьке. Ну там, правда, вліпили якусь 16-поверхову балду, не зрозуміло для чого. Назвали прем'єр якийсь палац чи що, я думав, що прем'єр Гройсман типу, собі збудував щось таке. Ну, типу, що прем'єр, ну таке. Тому, ну, Україна, в принципі, не любить такі, знаєте, типові кліше, типу, має потенціал, проте таке все. Потенціал, насправді, в нас самих. Тобто, що легенди є, то їх можна розвинути. Якщо їх нема, можна створити. Так, якби. Але, направду, є легенди. Тобто, з твого досвіду, від чого це залежить? Від міської влади? Від людей? Від всього, насправді. Від людей, від влади одночасно. Тому що влада — це ж, в принципі, відзеркалення людей. Абсолютно. Вони ж не з Марсу прилітають. Mm-hmm. Це з народу виходить. І, наприклад, от Полтава, Полтава не згадав, Полтава, Суми. Це такі, знаєте, така типова Україна велика, така сімейна, така про сім'ю, про дітей, про не рухайте мене. Я тут собі тихенько, та, тобто є парки, слава Богу, там зробили нам дитмайданчик, так, слава Богу, все файно. Типу вони не дуже хочуть, не треба на ваших просторів, не треба. Ні, так немає амбіцій, бо тому що я потім думав, що Львів так качає, львів'яни постійно їздили в Польщу, розумієте, типу, це буде додому. І маса людей вчаться в Відні, вчаться десь там в Варшаві. Вони просто не бачать, що бляху, поляки типу, можна ж так? А ми ж типу як якісь там телепні там пасем задніх. І тому у нас постійно це буде як Європа, бути як Європа. Угу. Тому ми починаємо злизувати. А там, типу, де та Полтава, де та Польща, типу, ну господи, нашим просто треба. Типу, зелене місто, ти зелене місто, що ж треба. Ну такого плану. Але це дуже добрі міста. Угу. Люди дуже класні. Сумщина, Слобожанщина, Полтавщина, Черкащина. Єдине, що з Черкаси не доїхав, хотів поїхати. Я звідки хотів поїхати такі зробити блог по Дніпру. Типу, щоб постійно ті розливи Дніпра, типу, тому що люди ж не уявляють, що там просто берега не видно. Масштаб. І це дуже круто там. Таке. А якщо до малих міст? Ми десь з нашим блогом пробували показувати малі міста. Ми там зняли Самбір, Сокаль, Жовква, Дрогобич, Трускавець. Небагато тільки саме в західній частині. Дрогобич? Да. Чи ти бував і чи є якісь там фаворити? Давайте фаворити, бо я думаю, що поганих там можна знайти багато. Та ясно, що бував, але знімав тільки Трускавець. От зараз Моршин зняв, Дрогобич так і не доїхав, бо я хотів їхати до мене. Навіть списувався з мером цим Кучмою. Моя мама походить з Дрогобичини. І мої батьки вчились в Дрогобицькому училищі, там познайомилися і разом вступали в Львівську консерваторію. От, а там вже тут я народився. Тому до Дрогобича в мене особливі сантименти. Родина була там і, ну, чи навіть є. І я там часто буваю. Дрогобич класний. Класне місто. Ну, реально, то, що вони зробили площу Ринок, вони трохи причесали його, церква Юра дерев'яна, цей собор, старий костел. Тобто, це бомба. Типу, їм там трошечки додати манери австрійської життя, типу, і буде все гаразд на них. Ми були просто шоковані від Дрогобича, тому що я особисто завжди це місто уникав, бо всі мої спогади дитячі це. Автостанція Дрогобича, ну якась типу зразка 90-х, і потім я їхав звідти в село, і ми приїхали в Дрогобич, я побачив цю площу ринок, яка робиться, цей посел, все заперелічне, я такий вау. Як би мали виглядати, наприклад, розвиватися міста маленькі, от я, наприклад, родом з Самбора, Мар'яна Сокаль, та от в місті, можливо, не завжди є якась фантастична архітектура, що всі туди поїдуть. На що їм можна зробити акцент, щоб привабити туристів, чи якось, щоб місто мало якийсь розвиток, ну, на чому акцентувати увагу?
Ну, наше законодавство і наш податковий кодекс говорить про те, що ми, ну, тобто міста мають думати завжди про робочі місця. І це, типу, про, тобто, у нас ж іде з ПДФО, лягає місцевий бюджет, і відповідно треба мало того, що мати людей, які працюють, і треба, щоб вони офіційно працювали. Натомість в багатьох країнах Європи є коли, ну, тема, коли частина з прибутку підприємства залишається в місцевий бюджет. У нас з підприємств забирається все в державний бюджет. І коли я говорю про те, що типу, майбутнє не за пролетарями, тобто зараз виробництво, яке там робить мільйон погонних метрів якогось там цинкового профілю, це в зміну дві людини в цеху. Це робить робототехніка. А на весь завод, коли був відвідав завод «Міраж», «Керамогреніту», на основному забув прізвисько, «Конкорд», «Атлас Конкорд» під Міланом, значить його площа, щоб розуміти, як два львівські стадіони «Арена Львів». Ну, зі складами, зі всіма там, типу, дивишся і кажу, а скільки працює людей? Він каже, 256 з прибиральницями, типу. Ну, тобто, коли все подає вже машина, і типу, ну добре, що би мало місто від такого гігантського заводу, крім типу, 256 ПДФО. Типу, ну типу, це смішно. Тобто часи, коли на львівських заводах працювало, там десятка, там 15 тисяч, там 13 тисяч, і типу 250 тисяч робочих. Да? Тобто було, ну, таких заводів вже не буде ніколи. Ось. І тому мери, відповідно, паряться, як не залучити інвестиції, як типу, набрати людей. Що в нього все офіційно влаштовано, хоча б на мінімалках, типу, що буде. Ну, це не задача мера, типу, абсолютно. Це якісь дуже радянські підходи. Це радянські підходи. І вони вперто не хочуть їх міняти. Тобто, бо коли ми говорили про децентралізацію, дерегуляцію всіх процесів, то я кажу, так, лишіть гроші на місцях більше, бо зараз, подивіться, з 15-го року Гройсман дав децентралізацію, які вже пішли наслідки. Тобто, купа паблік спейсів, як мінімум, просто замостили якісь доріжки чи дороги, яких ніколи ніхто не робив. Раніше була тема, крутий депутат той, хто вибиває з бюджету гроші. Дубневич, там, я Сукільник, вибив гроші, там, для зубри, то дорога імені Дубневича. Там, знаєш, типу, там, я знаю, Дубневича, там, пане Богдане, нічого немає проти, але такі були, така була кон'юнктура, розумієте? От. А зараз, так, для чого, знаєте, ходити випрошувати гроші в уряді, якщо типу, не мають лишитися тут? І ти, коли розумієш, що для тебе, щоб тобі зайшли інвестори, тобі треба, вже маючи в ОТГ, наприклад, землі. Землі можна продавати дешевше, ніж сусід, щоб закликати інвестора, дати йому якісь там податкові пільги на 5-10 років, щоб він там людей найняв. Там. Ну, тобто, ті інструменти, які мають європейські переважно країни. І все, і відпустити. І ви побачите, що, ну, я от був, брав інтерв'ю людей в Малихові. Ні, не Малихові. Перший за Львовом, господи. Це був умовний Малих. От по дорозі туди, перед Малихом. Може, Малих? То менше з тим. Короче, тобто ми раніше на це дивилися як село. І було мова скандал, що Львів хотів поглинути їх в ОТГ, а вони сказали категорично ні. І я приїхав, я їх консультував, як їм не вступити туди. Тому що я сам був проти, щоб Львів набирав ці села. На собі на шию, а потім і львів'яни, потім, знаєте, там дороги, школи будували. Та й... От. І він, я побачив абсолютно освічених людей. Вони моментально звели виконком, рада, поремонтували народний дім, школу теплоенерго, всі ці джази зробили, два стадіони зробили, амбулаторію зробили, дорогу зробили. Кажуть, у нас все нормально. Нова пошта збудувалася, типу, та, тобто, нам не треба Львова, вони розуміють, що всі бариги в ратуші будуть ділити їхню землю. Ну, то на що їм то треба? Відповідно, задумка децентралізації була поділити на такі умовні адміністративні одиниці, щоб люди собі давали раду самі. Розумієте? А нас все одно це бажання там, ми там в центрі все будемо рішувати. І тому, коли буде поглиблювати децентралізація, то і Дрогобич, і Стебник, і Борислав засміється, і всі будуть. І Сукаль, і Самбір. І Самбір, і Сукаль, все буде добре. Я зато завжди вполіваю. Та, ну, я просто обожнюю своє місто. Воно має фантастичну площу ринок з моєю любимою ратушою. Так, і так, навколо так. Є чудовий пішохід. Так. Прекрасно. Я колись був студентом, мене цей завербував Володя Вітрович на вибори цим спостерігачем. Самбірі? І ми я попав по розподіленню село Старява Мостиського району,
Але ми там кружили, якісь агітки роздавали, я туди в Самбір попав теж, я так здавався, думав, о, така фірма, типу, тут магістрат, серйозно, ратуша. Слухайте, важливо, що з Юліаном про Львів поговорити. Ми тут також обговорюємо улюблені, наприклад, місця у Львові. У нас кожного є свої, чи в тебе є такі місця у Львові, від яких ти просто вау, клас? Ну, віднедавна це місце, я забуваю, думаю, що я буду зловживати. Приходь частіше. От, та ясно, що багато місць, насправді, ну, воно міняється так само, як настрій жінки. Але є, бувають по-різному. Ну, насправді, мій район – це Франківський. А зокрема, Бандери, перша школа, вона ж гімназія академічна, де я вчився. Альма-матер моєї політехніки, я живу на Єфремова, а перед тим народився я поруч на Русових. А жив перші 20 років на Новоківського, тобто це от, оця дільниця Львова, це є, я знаю, там кожний кут, кожний абсолютно браму, і там і людей знаю, і вони мене знають. І це той формат, який, від якого я кайфую, коли я там сьогодні з дружиною вийшов по продукти. Мені не треба ні велосипеду, ні машини. Типу, просто зайшли, прийшли в три крамниці, повністю затарилися, з кульочками прийшлися. Тут є сквер, там є парк, там є трамвай, там другий трамвай. Так якби. Тобто зараз щось спорткомплекс добудують на Мельника, і взагалі не треба нікуди. Розумі, симпатично досить виглядає. Ну, але, наприклад, випити кави, сходити в якийсь заклад. А там вже все є, там фраєрка на куті японської глибокої, там тільки львів'яни, там тільки сусіди, там туристів нема, знаєш. От, ясно, що я люблю в центр там зайти, цей, але насправді... Ну, по-моєму, вже все, вже пропало цей конфлікт, що туристи заполонили, видушили львів'ян, там туристів нема. Всі тепер активісти тішаться, що нема туристів, типу, да? Тобто тільки щось все вимирає моментально, якось там ті через одну ресторацію закриваються. Не знаю, типу, я не є думки такої, що Львів, типу, там центр не для львів'ян. І ніколи нема проблеми з тим, що я десь там відчував, що тут є забагато чужаків. Якби куча завжди знайомих, бізнесменів, пересічних людей, типу, коли ти зустрічаєш. Ну, одним словом, я думаю, що Львові скрізь прикольно, я думаю. Давайте подумаємо, де не прикольно у Львові. Де не прикольно? Ну, так, думаю, де не прикольно. Малоголоски, скажіш. Малоголоски. Больова точка. Малоголосківська, так? Так. Ні, насправді там теж все так погано вже починається. Я завжди казав, коли мені там активісти любили щось гадово писати, я кажу, поясніть мені, що Чеплінський створив пекельне пекло, і ви, ну, роки 4 це піарите. Тобто ви постійно говорите, що там гетто, там гетто, там жити неможливо. Чому ціни з $700 за метр зросли до $1500? От чому в цьому пеклі ціни зростають на житло, і далі є попит, і далі хочуть будувати. Не? Може, не таке вже і пекло там. А це вже інша така цікава була. А як би ти бачив, ну це таке дуже глобальне буде питання, та але куди рухатись далі Львова? Там твій такий бачення. Але тут насправді Антон Коломейць, який зараз архітектор, все прекрасно знає. І початковий ютубер. Це, напевно, дуже в нього гарно. Особлива фішка всіх головних архітекторів Львова. Вони всі ютуберами з часом. Це прекрасно, насправді. Нам треба дійсно. Насправді Антон умнічка, і він є наймолодший кандидат архітектури, яких я знаю. Людина, яка вільно володіє німецькою, англійською мовами, і найголовніше, дуже академічні має знання потужні. Тобто він настільки буває, ну, просто енциклопедичні знання, і то, як він розказав про той будинок німецький зараз в останньому блозі, я, чесно кажучи, завмер. Типу, і це просто з айфону зняв, сам змонтував, так би це, ну, прекрасно. От, я думаю, що в нього велике майбутнє, власне, як письменника книжок, якихось академічних видань, теоретика архітектури, ну, як мінімум. Ніхто йому не боронить практику займатися, але насправді він все знає. Місто має бути по можливості дати спокій з ущільненням, ущільняти цей 4-кілометровий радіус вздовж промислових об'єктів, вздовж залізниці. Бажано було б в Європі випросити такий мега-грант на мільярд, щоб зробити міську електричку на базі цієї залізниці, і тоді би ця транспортна схема породила би каркас сталий на 100 років вперед. Тобто ми могли б зменшити кількість автомобілів, люди б їздили швидко тим громадським транспортом. І це чи це буде мільйон населення, чи 1,2 мільйона, ну, значення не буде мати. От, але насправді, ну, що сказати, по-перше, в
принципі, глобально, Львів, як він розвивається, мене влаштовує. Є моменти, які, звичайно, політичні такі, ну, як би то назвати, ну, очевидні маніпуляції і очевидні такі фейки, знаєте, коли, типу, одного журять, а інший, типу, просто з боку будує, що хоче, так, і там ніхто не помічає чомусь, типу. От, і це, типу, дратує насправді, от, але ми ж до того звикли, і мені здається, що Львів виробив таку манеру, коли міський голова вміє бути одночасно і святим, і дияволом, і так би всіх це влаштовує, типу, якось, бо, подивіться, Філатов не вміє бути святим, він просто, матюкливий, там, не знаю, гопнік, який матюкається в Фейсбуці і вважає, що я міцний господарник, типу, всі мене так люблять, бо вони хочуть, щоб був такий от. Покійник Кернес – то саме. Тобто диктатура, забудовник виходить до Кернеса і каже, там мені щось не пускає архітектура, якийсь проєкт. Він каже, ти вже два ЖК построїв, тобі хватить. І тобто, на чому це базується, не зрозуміло. Просто я не хочу тобі датися. Тобто у Львові такого нема. Тобто є у Львові, я вже все-таки є демократія, якась є сили, противаги і в журналістському світі, і в політичному світі. Це, насправді, найголовніше. І це прикольно. Це прикольно. Є багато молодих людей, яких цікавить тема там урбаністики, архітектури, та й можливо вони хочуть кудись там вступати чи долучатись до якихось там ГО, активістів, які зараз займаються розвитком міст. Кого ти би радив зараз там в Україні, куди можна піти повчитися, або до кого долучитися, якщо ти хочеш займатися цією темою? Розумієте, справа в тому, що урбаністика, основним клієнтом урбаніста є місто, міський муніципалітет в світі. І так як в світі це є дуже востребувано. Тема, в кожне містечко треба урбаніста і якісь дослідження, і там просто постійна робота, і це ще й державні гроші або бюджетні, які не ісякають, так? То відповідно там це дуже круто, і є багато факультетів в Європі, які це все вчать. А в нас, на жаль, урбаніст є синонімом слова комуніст чи соціаліст, лівак, хіпар. Просто дурак, типу, якийсь ідіот, добрий сумасшедший міський, типу, тобто, або, ну, або деколи злий сумасшедший. Ну, тобто, наше поки що до урбаністики, ну, тобто, я знаю, це вставлення депутатів міських, переважно кількості мерів, переважно, і навіть очільниця «Слуг народу» Лена Шуляк, вона про архітекторів і урбаністів говорить, як шипить змія, типу, так, от, і за що? Типу, що ми їй зробили? Типу, не зрозуміло. Крім того, що ми її критикуємо просто, то більше нічого не зробили. І мені здається, що, власне, тим політик відрізняється. Той, що розуміє критику, якби йому боляче не було, якби образливо не було, він розуміє, що там є зерно правди, треба якось це взяти до уваги, то це нормальний політик. Коли політик починає одразу звинувачувати, якось знецінювати, зневажати опонента, це так якби це лобізм такий тупий, абсолютно примітивний. От, але на рахунок ГОшок я, чесно кажучи, не знаю. У нас є просто окремі особистості у Львові, яких змогли об'єднати якось ГІЗ німецький, тому що було фінансування, був порядок, був офіс, були приміщення. Є Саша Шутюк, є це Ротунян, зручне місто, яке, між іншим, ходить, критикує всі ремонти вулиць, і міська влада сама на нього вийшла, і самі закликають його, що слухай, іди скажи, бо, ну, бо там, знаєш, там банально не то, що ненавмисне, ну, просто, ну, ми так вміємо робити, ну, типу, у нас різні погляди на те, як класти плитку, так би. Якщо ти там жалієшся, ну, ти покажи, ми покладемо нормально, так би, ну, щось приблизно таким макаром. От, Саша Сладкова пішла тепер з активістки, поступово перетворилася в управління, очільницю управління екології, я вважаю, теж робить правильні речі. Тому, ну і найголовніше, що можу порадити, що урбаністи – це не архітектори. Найбільше того, найчастіше архітектори є антиурбаністами. Бо архітектори думають про силует, його фасад, геніальне вирішення, що я собі пам'ятник поставив, нерукотворний. Урбаніст може сказати, що не треба нічого будувати. І більш практичний. І архітектора тут починається з, типу, поломка кода, що як нічого не будувати. Він каже, ну так, я опитав людей, подивився, тут має бути public space, якби, а не там... Ні, чекай, чекай, так би починається це, ви знаєте, така легкі розряди йдуть по мозку.
Якщо хочеться вчитися професійно з тим пов'язувати життя, треба готуватися до того, щоб їхати в Європу вчитися, там працювати, набиратися досвіду, і коли буде відбудова України, до якої ми, напевно, маємо перейти в темі, то от там ми і вони дуже будуть востребовані. Гарно, дякую. Переходимо до відбудови. Ну, це дуже актуальна тема. Тема відбудови України взагалі вимагає, напевно, кількох випусків, тому що вона настільки масштабна, але спробуємо коротко. Як ви вбачаєте, власне, як би, якими темпами мала би відбудовуватися Україна? Чи вже потрібно починати планувати це? Чи в наш час будь-яке планування – це є вгадування? Тому що тут коронавірус, тут війна, тут ще щось. Як би це все мало виглядати? Планувати треба завжди, тому що коли закінчиться все і треба буде вже сьогодні приймати рішення, будуть прийматися погані рішення. Ну, то будь-яка стратегія – це як список супермаркету. Тобто, якщо ти маєш список, ти точно купиш те, що треба, і дуже швидко вийдеш. А коли ти заходиш в супермаркет без списку, ти купиш все, що тільки міг, ти по всі гроші потратиш, але точно не те, то, що ти мав купити. От. І це от то саме буде з Україною. Тобто, в принципі, мені подобається, що взагалі вербально стоять ті теми, що треба стратегічно думати. Є маса тисяч всяких круглих столів, фондів, говорять, кризисних експертів кличуть, і кожен щось там на своє болюче давить і так далі. Але, в принципі, ну, скажімо так, є певні небезпеки, яких я боюся, і, напевно, вони так і будуть. Значить, небезпека номер один. Очевидно, що Зеленський показав себе як дійсно лідер національний, який накинув Україну і з нею спілкується і так далі, що підняло його рейтинг. Зашкальний рейтинг породжує обожествляння. Він з цієї ролі, скажімо, не буде виходити. І до війни Зеленський натягнув на себе непритаманні йому риси. Тому що він займався одночасно тим, що робить президент, і тим, що має займатися прем'єр-міністр. Тобто він під себе сформував уряд, він дає вказівки, да? Тобто фактично керує не прем'єр-міністр, а голова Офісу президента. І це вже погана звістка. Значить, другий момент – це оці ці, що, знаєте, такий вождизм, там, месіанство. Путіна месіанство, він думає, що має бути Петром Первим, Петром Вторим, чи другим Володимиром Великим. Да? Тобто в нього та манічка. Ну, то ніхто не каже, ніхто не розуміє, що в Зеленського теж може з'явитися манічка. Я відбудовник України, я якийсь там Давид-строїтель, грузинський цар. Там, да? Тобто, це, і в нього ці замашки були вже до війни. Велике будівництво, я всі дороги зробив. 30 років ніхто не зробив дороги, а я завжди зробив дороги. Я відреставрую все, значить, там. Ну, тобто, тобі нема умов, типу, на місцях, просто не так, коли тебе закумульовані всі кошти. І ти з барського плюча робиш нам подарунки. Тобто я не сторонник такої країни абсолютно. І зараз починається що? Ми все відбудуємо, ми зробимо типові проекти, у нас архітектурний батальйон. Я той батальйон знаю рівно дві особи київські, але продають нам, що це цілий архітектурний батальйон. І, власне, спілку архітекторів до того не долучають. Більше того, закони роблять такі, що, типу, з прицілом на те, що нам треба метри квадратні, нам треба запустити девелоперів, будуть матеріали, щоб типу ніяких дотиків до чиновника, щоб вони купив землю, через тиждень вийшов набудувати, бо нам треба швидкість метрів і так далі. І оце все докупи: месіанство, вождизм, бажання будувати. І останнє, це напевно, що будуть мати вплив великі військові. А військові продавлюють любі проекти, якщо вони захочуть будувати 10-поховий будинків тут в межах Городоцька, Шевченка. Вони будуть її будувати. Тому що коли архітектори скажуть, ну там історичні реали, там не можна, вони скажуть, що? Ти шибко умний, нам треба бліндаж в Луганській області будувати, давай ми тебе. Ну тобто, я таке вже чув після 15 року, коли ми не просто на Мечникова ми мусили пустити для військової прокуратури, по-моєму. Вони такими текстами говорили зі мною. Це було дуже вкрай неприємно, що здається, ніби що ти очікуєш, що твої захисники, а вони приходять і кажуть, тепер ми тут правим бал. І тому от цього я боюся, в яких воно буде формах виділятися, я можу так приблизно собі уявити. Але врятувати ситуацію може поглиблення власне децентралізації. Тобто, якщо такі Євросоюз скаже, друзі, ми вам даємо гроші, але ви маєте продовжити децентралізацію, бо це успішна реформа, дати більше на місця, і тоді. Воно має можливість повністю інакше розкрутитись, тоді мери не будуть знати, що ви. Ти заходиш, тебе місто в попелі. То що робити? Тоді починаєш кликати
не берег навколо себе, кликати спеціалістів, і не всі будуть говорити одно і те саме. Тобто починає з партиципації, залучення людей, максимально до відбудови залучення людей, комфортні умови. І кожне місто має зробити стратегічну місію свою. Що ми є в контексті ОТГ, чи хто ми є в контексті області, чи України. Тут вистачить експертів, на твою думку, так, якщо говорити про децентралізацію, та, що в кожному місті була команда якісна, яка буде творити ті зміни? Я думаю, що це насправді вистачить, тому що ми вчимося на ходу, і я коли в Львові працював, мені здавалося, що це нереально. Що типу стільки є кейсів, які не можна розв'язати, а я знаю там на око там 5-15 спеціалістів, які можуть це зробити. Насправді я пішов з посади, оглянувся вліво вправо, і вилишив їх не 15, а 50. І вони нормально шпарять всі. І я дивлюся, класні об'єкти з'являються. І от зараз, наприклад, там Тарас Сулик з'явився, нова зірочка така на горизонті архітектури, мені здається. Тобто молоді пацани і в Дніпрі, і в Харкові, ну таке вже виробляють, що просто, я розумію, що все, воно, молоді завжди своє заберуть. Це такий закон, так якби. Тому я думаю, що головне їх пустити. Головне, щоб не було того свавілля такого ділюга, бережність, що якесь там, знаєте, свої роблять там і так далі. Бо це б не хотілося. Але основний момент, який мене обнадіює, це те, що ні Штати, ні Європа не мали би дати гроші під сумнівні рішення, під сумнівні законопроекти і під сумнівну злі господарку. Під сумнівних підрядників. Так. Ні, підрядники будуть, які будуть, але маю на увазі, що під механізми, бо вони там не риваються там в підрядниках, вони дають під скажімо, структуру. Стратегію. Так, тобто як ця структура має працювати. Якщо вони розуміють, що в ній є корупція на кожному кроці, то вони під це не дадуть. Якщо це вони будуть бачити, що це плюс-мінус працює, то буде все добре. Гарно. Дякую дуже. Цікава розмова. Я думаю, що тут можна продовжити ще довго і довго говорити. Мало пили. Юліан, дякую, що прийшов. З тобою завжди супер цікаво. Ви можете підписуватися на блог Юліана, дивитися його відео. Треба. Ми залишимо всі описання в описі. Підписуйтесь на наш YouTube-канал і зустрінемося в наступних відео. Ставте лайки, сердечка, поширюйте і до зустрічі. Па-па.